Я хотел бы несколько слов сказать именно на русском языке. Я очень сильно переживаю по поводу того, что случилось. Я знал очень хорошо Борю, мы много времени проводили вместе, и то, что сейчас случилось, для меня очень сильная личная потеря. И я не буду сегодня говорить о политике, это не имеет смысла. Важно другое. Он был просто очень порядочным и хорошим человеком. Пожалуй, одним из самых порядочных в его сфере, тех людей, которых я знал. По-видимому, за это его и убили. И буквально недавно мы в Украине тоже провожали легендарного человека, музыканта Кузьму Скрябина. Какие-то очень сложные, страшные времена. И мне хочется сказать, что эти дни и такие события, они должны объединять всех порядочных и хороших людей. Надеюсь, в этом зале все такие. Дякую вам. І ця пісня. Ми почнемо з пісні «Присвяти». Ми не могли інакше. Останній раз ми бачились на концерті в Одесі, коли він приїжджав спеціально до нас на концерт в Палац спорту. Спеціально приїхав в Одесу до цього. Серед думок, як між рядків, десь воно є, хто його знає. Хто би навчив, та й підказав, як зберегти те, що ми маємо. Ночі і дні залишили свій слід в моїх очах. Скажи мені, куди нас заведе цей довгий шлях, єдиний шлях. Скільки було сонця й дощів, і тих, хто чекав, що ж буде з нами, і тих, хто не став, і тих, хто не смів, а скільки прийде слідом за нами. Ночі і дні залишили свій слід в моїх очах. Скажи мені, куди нас заведе цей довгий шлях, цей довгий шлях. Скажи мені, куди нас заведе цей довгий шлях, єдиний шлях.
Спасибо тебе, Боря, мы помним тебя.